Усім привіт! З вами Павло, і так якось сталося, що продовжується в мене серія оглядів на моделі цінової категорії, там 1000 плюс доларів і зроблені чисто арматурними, ну і інколи гібридними. Сьогодні поговоримо про дуже відому компанію, це компанія Vestone. Vestone, і в них це відома компанія, навіть коли я починав входити в це хобі, а це вже було доволі давно, і з тих часів змінилося майже все. Вони вже були відомою компанією, виробником, в них були такі-такі дорогі моделі, там 500-600 доларів, і за їх флагмани це було неймовірно дорого, а зараз це в нас середній сегмент. За аудіофільськими мірками, звісно. І вони продовжують бути на ринку, пропонують дуже гарні моделі, в них там багато всіляких варіантів, універсальні, кастомні і так далі. Воно все розбите по лінійках, і сьогодні поговоримо про їх, одну з їх флагманських або сабфлагманських моделей. Це Mach 70 або Mach. Ну, давайте Mach називати, як скорость Mach. Тобто 70, як підказує назва, це в нас 7 балансних арматур на кожне вухо. Ну, не разом же. І це є там передостанньою моделькою, бо є ще Mach 80. Коштують вони 1400 доларів і пропонують тут багато всього цікавого, включно з дуже зручною посадкою, їх фірмовим підходом до дизайну і так далі. Тобто доволі цікаво на них подивитися, що вони собою представляють. Модель не нова, вона вже давно на ринку, але враховуючи стабільність модельних рядів таких компаній, думаю, що вона ще й довго буде з нами. А анекдот дня сьогодні такий. Психічно хворі часто добрі люди, навіть хвороби в них душевні. Що ж, як бачите, коробка така презентабельна, доволі велика, з гарною поліграфією, тобто не супер здоровенна, але така, щоб було солідно. Тут написано, що в нас 7 арматурок, трисмуговий, триполосний пасивний кросовер, а від 5 Гц до 22 кГц, то 10 дБ чутливість і 42 Ом імпедансу. Тож, в цілому, дуже гарні характеристики з точки зору чутливості. Тут у нас перелічено, що входить в комплект. І тут у нас описані технології і те, як насправді Vestone намагаються добитися максимального комфорту, бо вони їх позиціонують як монітори. І в цілому з комфортом їм це вдається. Всередині теж ось така доволі приємна, красива внутрішня коробка. А тут величезний пеліканівський кейс. Тобто не дуже прям портативно, але давайте будемо відверті. Такий кейс завжди у всіх знайде якесь застосування вдома. Тут і плеєр можна в ньому зберігати, і багато що. Тож, відкриваємо. Тут в нас дуже приємний мішечок, дуже приємний на дотик, тому що немає ось цього імітованого бархату, оксамиту, аромоксамиту. Так, в нас в комплекті є карабін, його можна пристебнути сюди, але, чесно кажучи, я не думаю, що хтось буде носити цей великий кейс, пристебаючи його ще до чогось. Далі в нас тут безпосередньо навушники. Кабель ось цей від Strone Linum зветься. І ось тут в нас така добряча жменя насадок саме від Vestone для їх навушників. В них свій підхід до дизайну, і ви зараз це побачите. Тобто ось така купа в нас є плоскі пінки, більш такі з закругленням. І ось такі от довгі насадки силіконові. Плюс ось такий от інструмент для того, щоб чистити. Так, знімемо цю гумову стяжку, або фіксатор, або як його ще назвати, з кабелю. Кабель дійсно класний. Не знаю, чому аудіофіли трошки підзабули про цю марку. Мабуть, недостатньо товсто і незручно. Тож, ось такі от навушники, маленькі, ергономічні, зроблені з класного пластику за виключенням фейсплейтів. Фейсплейти металеві, внутрішні частини пластикові. І ось тут найцікавіше, це ось такий от
довгий звуковод без усіляких виступів, який використовує Вестон вже багато-багато років. Вони були одним із перших, хто це зробив, і це було доволі популярно в ті часи, ну а зараз вони це продовжують використовувати, тож, як бачите, в них ось такі насадки з довгими такими от носиками. І що теж класно, бачите, вони всі прокодовані кольором, тобто легко знайти пару, що відповідає однаковому розміру. Тут немає виступу, але завдяки довжині і тому, що тут дуже тоненька ця внутрішня трубка, вони, цівка, вони надягаються і тримаються доволі плотно. Дуже класно сідають у вуха, ну принаймні мені, я не можу говорити за всіх, але от мені вони просто там, де в нас, ну десь третину розміру від класичних моніторів, як на мене, займають, тому не знаю, може там в когось будуть якісь особливості будови вуха, але як на мене, то вони для маленьких вух теж підходять дуже добре. І наступна в нас ось така фішечка, це кабель від Linum. Незважаючи на те, що він тоненький, тут використовуються якісь спеціальні сплави і матеріали для того, щоб він був гарно проводив сигнал. І ось такі завушенки, але бачите, навіть конектори тут особливі. Це ті два, здається, вони називаються в Estron. Вони їх пропонують різним виробникам і вони дійсно класні. Вони легенько клікають на місце, нормально обертаються, щоб найзручніше воно сіло в ухо. Ось так от легко дуже сідають. І ось такі завушини, а після йде ось такий кабель. Як бачите, він майже не скручується, хоча й був змотаний. Тобто він розрівнюється добре, він м'який, в нього низький мікрофонний ефект. Бачите, тут навіть цей повзуночок, він з приколом. Тобто, коли він у верхньому, в верхній позиції, він дуже легко тут ковзає. А якщо його там підтягнути і перевести в нижню позицію, то він все рівно буде ковзати, але буде набагато краще триматися на кабелі, тобто цей повзунок можна зафіксувати. Маленький компактний розгалужувач, і після цього він вже йде до ось такого теж дуже компактного кутового 3,5 мм штекеру. Тож, як бачите, незвичний кабель, незвична форма, звуководи, насадки. Тобто Вестон зберігає власні традиції і напрацювання вже багато років. Ну і це забезпечує дуже гарний комфорт. Поговоримо про щось менш значуще, наприклад, про звук. Ну, прогрівав я їх 48 годин, я не очікував ніяких результатів, бо арматури зазвичай не прогріваються. І тут їх дійсно не було, але така вже в мене доля намагатися прогріти все, щоб побачити, а що з цього вийде. В цілому 7 арматурок – це дуже солідна кількість, і якщо у вас є інженери, які вміють з цим працювати, а Вестон їх, мабуть, таки є, то з ними можна зробити майже будь-яку подачу, будь-який звук. І тут Вестон дуже обережно, дуже так охайно зробили дуже кльову подачу. Це не моніторна моделька, але роздільна здатність тут, звісно, і технічність на дуже гарному рівні. Але в той самий час вони роблять акцент більше на музичності. Тож, от, крок за кроком, низькі частоти тут цікаві. В них є така непогана глибина, але вони акцентовані, але цей акцент зроблений за допомогою швидкості і пружності і удару, а не за допомогою ваги. Тобто тут немає такої прям динамічної ваги наваленої, але є ось ця теплота за допомогою пружності. Суперова передача текстур, середній бас і вище звучать просто неймовірно. Тут не такий помітний ось цей глибокий гуркіт, але все ж таки цю модельку створювали в першу чергу, я так думаю, для більш натуральних інструментів, в яких є живі обертона, в яких є ось ці дрібні деталі, і тут вони чудові. Але, звісно, і на якійсь такій поп-музиці, або там, де в електрониці, де використовуються гарні семпли, а не просто там вбивати цвяхи в голову низькими частотами, вони теж себе дуже добре показують. Бас гарно контролюється. Взагалі, навушники зроблені дуже когерентними з точки зору поєднання цих різних частотних діапазонів, тому тут ще один приклад дуже гарної роботи. Чудова передача текстур. Ну і давайте, мабуть, до прикладів. Перший в нас це Caravan Palace New Bob.
І це в нас електросвінг. Нещодавно було цікаво, на каналі Портатива виходить передача, в якій розпитують проходящих, що вони слухають і з якими навушниками. Доволі цікаво подивитися, але ось там якраз дівчинка назвала Caravan Palace, і вони там гадали, що це за стиль. Було дуже забавно, бо я Caravan Palace люблю дуже-дуже давно. Ще є G-Swing, але він такий більш одноразовий проєкт. А Caravan Palace тішать альбомом періодично. І тут в нас, по-перше, є ось ця басова така основа, притаманна більш сучасній танцювальній музиці. І поверх усього в нас тут є свінг, є джазові фішки і багато різних семплів. Все для того, щоб створити ось таку ретро-футуристичну атмосферу. Навіть в нас тут на обкладинці воно таке. Дуже приємно звучить, гарно будується контраст між низькими частотами і середніми. І ось такий дуже типовий, прям максимально аудіофільський запис з фокусом на дрібних нюансах. Це Amber Rubars, яка часто залітає на всякі такі компіляції, особливо в чеські. І Tundra – це от такий тест для трек для тестування басу саме не кількісного, а якісного. Бо тут за бас відповідає, я не знаю, якийсь дерев'яний інструмент, по якому б'ють рукою, чи це кахон, чи це просто вона по гітарі собі хлопає, чесно кажучи, не знаю. Скоріше за все, гітара, мабуть, вона використовує її в якості перкусії. І ось це відчуття хлопка рукою, воно дійсно дуже прописано, і ці навушники його класно відтворюють. Середні частоти тут читерські. Ну, тобто вони насправді не читерські, але вони відходять від нейтральності, від якогось намагання бути 100% натуральними для того, щоб надати слухачу одразу дві фішки, які дуже полюбляють люди. По-перше, в нас є додана вага на нижній середині, там, тобто низький чоловічий вокал в нас буде такий, більш вагомий інструмент, який припадають на нижню середину. Трохи знижується при цьому роздільна здатність, але в цілому, звісно, ви не втрачаєте якихось нюансів, просто є ось ця додана вага, а в той самий час там десь з середньої середини і вище, в нас навпаки йде більше фокусу на мікроконтрасті для того, щоб дати вам всю цю деталізацію, щоб зробити жіночий вокал більш пронизливим і більш емоційним, всілякі речі типу гітар з дісторшеном, скрипок і всього такого, що дуже, ну, що потрапляє в цю частину, де потрібна енергія, інколи навіть і агресія. Дуже плавний цей перехід, дуже натуральний, тому багато дуже треків звучать прям підкреслено емоційно, підкреслено музично і дуже намагаються потрафити вашому слуху. Деталізація, звісно, чудова, але немає зайвого уходу в мікроконтраст, дуже гарна динаміка і передача емоцій. Звісно, потрібні якісні записи, взагалі навушники доволі вибагливі, щоб розкрити їх на повну, але якісні записи для сегменту в $1000 і вище, ну це зрозуміло, що щось, що має бути. Але в той самий час вони не дуже підкреслюють недоліки, тож в цілому щось погане записане теж слухати можна, просто не буде прям максимального цього ефекту. Універсально звучать, ну може окрім, скажімо, оркестрових таких великих оркестрів, але там це теж більше питання смаків. Може трошечки бракувати ось цієї деталізації на нижній середині, а може навпаки бути сприйматися приємніше. Що ще для оркестрів і для багато чого гарно, це те, як вони класно будують сцену. Прямо от дуже натуральний розмір, без намагання зробити якоюсь диф'юзною, повітряною, рознести все далеко друг від друга, додати зайвої ширини або глибини. Ні, тут все спозиціоновано дуже гарно, джерела звуку мають пропорційні розміри і дуже гарно пророблені плани в глибину, розділяючи один одне, але в той самий час не різко, а так саме натурально, тому це відчуття голографічності та об'єму теж буде передано добре, особливо, ну не особливо, а коли воно гарно зроблено в запису. І перший приклад у нас – це один з моїх найулюбленіших гуртів в арт-прогресі або прогресів році, це Camel і
альбом інструментальний зветься Snow Goose. В нього цікава книга стоїть за ним, там, яка починається як якісь там б'янки, а переходить на Другу світову і дюнкерську операцію. Ну, коротше, цікава історія за цим альбомом. І Райдер – одна з кращих композицій. Тут в нас основний акцент зроблений на дерев'яних духових інструментах, флейта. І ще там багато чого її акомпанує. Це вже сучасний перезаписаний альбом, але він звучить, мабуть, все ж таки краще. Я не поціновуюсь там прям гонитви за першопресами, або там бухтіння от раніше було краще. Ні. І це дуже повітряно, дуже насичено, дуже детально і приємно звучить. І ось ще один приклад. Це Dream Theater, A Nightmare to Remember. Тут у нас 16 хвилин музики, швидкі, повільні частини, зміни ритмів, темпів, важкі, легкі, різні аудіоефекти, різні вокали. Ну, тобто тут є все, навіть більше, ніж зазвичай в Dream Theater. А мені от трошечки, може, бракувало роздільної здатності для бас-гітари, але в цілому басова лінія залишалась доволі приємною, а ударні, вокал, гітари, клавішні, вони прям взагалі чудові, і перкусія, ось ці всі верхні частоти теж класні, але зараз до них доберемося. На верхніх частотах все теж дуже гарно зроблено, вони мають гарну протяжність, дуже непогану шаруватість, не максимально, але добру. Всі обертони присутні, від базових до більш високих. Характер верхніх частот, він такий дійсно арматурний. Вони насичені повітрям, трохи пришвидшення атаки і затухання. Ну, для тих, хто полюбляє арматурні верхні частоти, це прям якесь свято. І в той самий час Weston, вони змогли зробити верхні частоти без ось цих типових для деяких арматур акцентів, без доданої енергетики, вони не звучать якось гостро, атакуючи. Це не якісь там, як звуть там, м'які або безпечні верхні частоти. Ні, вони тут присутні, вони технічні, але в той самий час вони на передній план не лізуть, допомагаючи більше як підкреслити весь характер інструментів, побудувати сцену і все таке інше. Тобто, взагалі, дуже комфортні в прослуховуванні навушники. Ну, звісно, я по собі суджу. Я бачив якісь скарги на посадку, але мені вони сідають настільки класно, що я в них можу навіть спати. Тобто, як на мене, це якраз навушники для тих, хто там хоче засинати під музику. Тож, вони компактні, маленькі і не заважають мені уві сні. Не те, щоб це було великою якоюсь перевагою, звісно, але є і такі сценарії використання. Тож, перший приклад в нас – це Take a Pebble від класиків Емерсона, Лейка і навіть Палмера. Такий доволі романтичний трек. Тут в нас все насичено деталями, нюансами, все намагається йти у верхні частоти. І вокал, і гітара, і ударні, і клавішні, відповідно. Все так намагається створити таку атмосферу ідилії, якогось затишку. Ну і ці навушники дуже добре до цього пасують. Вони гарно розділяють усі ці шлейфи обертонові цих інструментів і преподносять вам дуже їх натурально і дуже приємно. І ще один трек, доволі довгий. Це Стівен Вільсон. Я його дуже люблю. Дехто взагалі не любить їх, я не розумію. Але це просто на колір і смак, як кажуть. Watchmaker з альбому «Круг», який відмовився співати, він просто, хоча ні, Raven — це не круг, Raven — це ворон. Ворон, який відмовився співати, і інші історії. Тут просто неймовірний трек. Спочатку такий теж плавний, спокійний початок, там є і доволі важкі партії, вокальні цікавинки, перкузії. Ну, тобто тут теж в цьому треці багато усього. Дуже класно звучить. Ну і, звісно, це Вільсон, тому він приділив багато уваги всім цим верхнім частотам і всьому такому. І ці навушники дуже приємно звучать. Не прям супер підкреслюючи верхні частоти, але дуже добре насичуючи всім потрібним сам трек.
з точки зору джерела, їм насправді потрібна певний запас енергії. Вони не якісь там мегатугі, але вони не прям суперлегкі в розкачці. Як я казав, 42 Ом імпедансу та чуйка в 110 дБ роблять їх якраз дуже відповідними до того сегменту, для якого вони задумані. Тобто їм потрібна додаткова потужність, але з ними треба використовувати гарні джерела. Тобто плеєри в середнього або вище сегменту, кращі портативні ЦАПи або стаціонарні, а навіть плеєри топового сегменту з ними дуже добре себе показують і вони дуже гарно їх розкривають. Тож в цьому сегменті, звісно, немає проблем з якоюсь потужністю або чимось таким, тому в цілому вони йому відповідають. Якщо говорити про порівняння, ну що в нас тут було? Нещодавно були Sphere, гібриди, в них теж доволі схожа ідея в тюнінгу, але вони якраз гібриди, в них динамік, тому більше ваги, менше трохи акценту на текстурах і дрібних нюансах. Далі, мої улюблені Sounds Avant, як більш топова моделька, вони трохи нейтральніші, ніж ця, і трохи більш сфокусовані на моніторності і детальності. Тобто вони якраз трохи такі, не пласкіші, а от більше технічності, менше музичності, скажімо так. А Sounds Flame, які теж нещодавно були, вони, звісно, помітно подешевше, але в них теж схожа ідея по тюнінгу з цими, але в Sounds Flame трохи більше ваги, трохи менше детальності на низьких частотах, і тут ще трохи краще пророблена серединка. В цілому, взагалі, вони по звуку мені нагадують щось таке середнє між класичними андромедами і останньою ревізією, але з меншою кількістю верхніх частот. В цілому, Vestone створили класні навушники, дуже приємно було з ними ознайомитися. Вони комфортні по звуку, але в той самий час це не такий там комфорт, коли все розгладжено. В той самий час вони технічні, вони будують класну сцену, там не сказати, що їм прям бракує якоїсь детальності, вони просто от намагаються грати більш музично, більш занурювати вас в атмосферу треку. Вони комфортні, я навіть з ними спати можу, з цими шелами, тож комфорт носіння теж чудовий. Звісно, це суб'єктивно, але все рівно. Дуже хочу тепер познайомитися з іншими їх модельками, але побачимо, як все це складатиметься в майбутньому. Ну, а поки що Mach 70 вийшли дуже класними. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.